Додаток, що може відтворити ваш вигляд у майбутньому, омолодити чи показати, як би ви виглядали, якщо б мали іншу стать. Цією смарт-новинкою, окрім звичайних користувачів, зацікавились і представники шоу-бізнесу. А в мережах з'явились навіть відредаговані фотографії політиків. Цей додаток працює дуже легко. Ви фотографуєтесь, завантажуєте фото в програму, обираєте бажаний фільтр, декілька секунд, і ви вже в 2070 році. Ми вирішили опитати дніпрян, якої вони думки щодо нового додатку. Завантажила, тому що дуже цікаво, це незвичайно було, і дуже хотілося побачити себе у такому старому вигляді. Цікаво на себе подивитися зі сторони, це по-перше, а по-друге, дуже цікаво побачити, яким ти будеш потім. Я не чула, я бачила. Вся лента Інстаграма усипана фотками до-после старості 50 лет. Не хочу бути як всі. Мені це не інтересно. Безполезний. Ні, ну може кому-то це інтересно, але зачем смотреть, яким ми будемо старості? Я користувалася цим додатком. Ну, цікаво подивитися на себе в ролі там чоловіка, там яким би я була, якщо була б чоловіком, та яким я буду, якщо буду старим. Любов чула про цей додаток, але тільки сьогодні спробувала його на собі вперше. Жінка каже, інтернет-цікавинка може підняти настрій. Красиво. Ой, яка бабушка молода стала. Красивка. Класно. Як вам програма? Отлично. Психолог пояснює, люди хочуть побачити себе у майбутньому, оскільки вважають, що не зможуть зробити це у потрібний час. Тобто таке бажання пов'язано зі страхом смерті. Люди граються в цей додаток і їм цікаво побачити себе в старості. Це можна віднести ще до категорії ігор в дитинстві, коли ми граємо во взрослих. Когда мы примеряем одежку, когда мы примеряем профессию того, что с нами будет наступать через много-много лет. Отсюда такая заинтересованность, отсюда такая вот привлекательность этого. Але з цим додатком не все так просто. З'явилась інформація, що програма російського походження і може завантажувати всі дані з вашого телефону в єдину базу. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».